На сьогодні наша область залишається перебувати в помаранчевій зоні. Ми були на межі переходу до червоної зони, але за показниками медична система справляється з наданням медичної допомоги. І на теперішній час нас залишено ще в помаранчевій зоні. Однак ситуація з поширенням коронавірусної інфекції в області, на жаль, зберігається негативною щодо кількості захворілих. Якщо за минулий тиждень зафіксовано було більше, ніж 141 тисяча нових випадків захворювання, то на сьогодні це понад 148 тисяч. Тобто на 7 тисяч, понад як на 7 тисяч нових випадків приріст захворювання. За минулу добу в області підтверджено 1232 нових випадки інфікування коронавірусної хвороби. Тоді, як минулого тижня, на цей день ми мали 931 випадок. Вилікували за добу 803 особи. Завантаженість ліжок в області становить 37,1%, по місту Черкаси – 56%. На лікуванні в області сьогодні перебуває 13,5 тисяч пацієнтів, з яких стаціонарно отримує лікування 739 осіб. Тут минулого тижня ця кількість складала 677 осіб. На сьогодні в стаціонарах перебуває на лікуванні 88 дітей. Минулого тижня їх було 53. Інші 12 806 осіб отримують амбулаторне лікування за місцем проживання своїх сімейних лікарів. На апаратах штучної вентиляції легень перебуває 29 осіб. Приємнішого по коронавірусній хворобі, якщо так можна сказати, областю в нас отримано понад 1500 курсів молнупіравіру, препарату для лікування коронавірусної хвороби. Цими днями препарат надійде до лікувально-профілактичних установ, які надають медичну допомогу хворим на коронавірусну хворобу. Окрім того, що вже з'явився препарат для лікування коронавірусної хвороби, такий залишається самим дієвим способом захистом від коронавірусної хвороби – це вакцинація. Наразі в нас в області понад 50% дорослого населення вже вакцинувалося проти коронавірусної хвороби, тобто кожен другий житель області вакцинувався хоча б один раз дозою від коронавірусної хвороби. Від початку вакцинальної кампанії вже зроблено понад мільйон щеплень, з яких двома дозами – це 489 тисяч 483. Бустерну дозу отримали 22 тисячі 960 осіб. Осіб старше віком 60 років щеплено майже 300 тисяч. Діти отримали 6655 щеплень. За останні два тижні мобільними бригадами нашої області здійснено понад 370 виїздів до сільських населених пунктів, під час яких вакциновано близько 5 тисяч осіб. Також триває у нас розширення програми «Е-підтримки». Та Кабінет міністрів затвердив зміни, яким передбачено отримання 500 гривень за бустерну дозу вакцинації. Зміни запрацюють у нас з 14 березня, але вакцинуватися вже можна сьогодні, а додаткові 500 гривень отримати трошки пізніше. Розширення програми «Е-підтримки» ще і стосується вакцинованих українців старше 60 років і особи з інвалідністю першої і другої групи. Вони зможуть використати так звані ковідні кошти на придбання ліків і на оплату за житлово-комунальні послуги. Ми маємо всі з вами активніше вакцинуватися, щоб повернутися до звичайного ритму життя. Тобто того життя, коли ми знімемо маски і будемо вести той звичайний спосіб, який був до пандемії коронавірусу. А для цього нам потрібно дотримуватися звичайних протиепідемічних заходів. Це насамперед це вакцинуватися, далі мити руки, утримуватися від тих місць, де скупчення населення, і
Особливо ті люди, які не отримали жодного щеплення, необхідно прийти і отримати свою дозу вакцинації. Адже це суттєво знижує ризик госпіталізації до стаціонарів, тяжкого перебігу захворювання, і люди не потрапляють на реанімаційне ліжко. Також сьогодні ще хотіла зупинитися на, окрім того, що в нас наразі є коронавірусна хвороба, в нас ще є і сезонні захворювання. Наразі є і підтверджені випадки грипу. Тому, окрім того, що ми маємо вакцинуватися від коронавірусної хвороби, ми ще маємо вакцинуватися і від грипу, адже найкращий, надієвіший спосіб знизити ризик зараження грипом і уникнути серйозних захворювань, це знову ж таки є щорічна вакцинація. Вакцинуватися ми можемо можуть як дорослі і діти від 6 місяців. Якщо дитина не була вакцинована ні одного разу і не хворіла, тому її пропонується двічі вакцинація. Іншим один раз вакцинація на сезон. Вакцинуватися можна впродовж усього епідемічного сезону. Але окрім того, що знову ж таки вакцинацію, ми знову так, як і при коронавірусній хворобі, можемо уникати зараження, яке менш дієве, ніж вакцинація, те ж саме миття рук, дотримувати дистанції до хворої людини, закривати ніс і рот, тобто та сама гігієна чхання і кашляння, і, звичайно, при будь-якому виді захворювання. Є температура або погіршення самопочуття, необхідно залишитися вдома для того, щоб уберегти себе від ускладнення захворювання і оточуючих людей від поширення цієї захворювання на людей, з якими ми працюємо в закладі. Дякую всім, вакцинуйтесь і будьте здоровими.